по прибуттю до місця пожежі спостерігалось полум'яне горіння на площі близько 1500 квадратних метрів. Також на місце пожежі було направлено чергову зміну оперативно-координаційного центру. Гасіння пожежі ускладнювалося поривчатим вітром до 20 метрів в секунду, а також складуванням побутових відходів заввишки більше 15 метрів. На місці працювало три пожежних відділення. Окрім їх техніки, заділи транспорт місцевих підприємств, бульдозери та водовозки. Всього 13 автомобілів та 20 чоловік. Протягом години пожежу вдалося локалізувати. Завдяки тому, що організовано підвоз ґрунту, а також його розміщення, переміщення бульдозерами, вдалося о 19:20 пожежу локалізувати і ліквідувати. На сьогодні продовжується ще проведення технічних робіт силами полігону твердих побутових відходів. Під час пожежі ніхто не постраждав. Попередня причина займання – порушення технологічного процесу під час захоронення, зберігання та утилізації твердих побутових відходів. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини.